Тетяно, співбесіда пройшла успішно. Ми вам передзвонимо для уточнення деталей. Не передзвонили, бо її резюме десь у черзі на обробку між фотками собаки HR і сотнею інших резюме обнадійних кандидатів. А тим часом ваш конкурент вже найняв Тетяну, бо у нього система, а у вас не оновлена табличка в Excel. І чат Telegram, де є мама, брат, сестра, і десь там є Тетяна. А тим часом Тетяна вже кодує в Genesis. Рішення очевидне. Відкриваємо застосунок Трейсі. Перевіряємо картки кожного кандидата. Резюме, результати, тестове завдання і навіть коментарі після співбесіди. Все є в одному місці. Не хочете створювати картки? Ми створили картки, які допоможуть вам почати. Ви реєструєтесь в Трейсі і обираєте відповідний шаблон всього за безкоштовно 99. Проста система Трейсі для рекрутингових агенцій, які хочуть закривати вакансії, а не старі таблички в Excel.